Він не 2 роки, 4 роки за нас грав. Довго не грав, да, Ловенюк такий. Вася, пам'ятаєш його? Ловенюк. А грав на якому? Ну, захист. Давайте рубашку вимахнули. Айде. Коли ми не чуть-чуть. Що робити? Якщо взяти трішечку і відкинути. Нахуй. Якраз не відкинуть від рубашки. І срочно застирати водою. Мінеральна піде? Піде, Люба. Зараз, зараз, дай. Але вибачте, ну, другу половину треба вже боротися з другою половиною таблиці. Хлопчик, давай. Ну, подойди.
Я не був, я сидів в магазині. Тато казав, що один-один. Там 2-2, 4 очка загубили на рівному. Yeah.
Там один єдиний стучать далі, тут нема нікого. Та нічого, я тягну. Куди, давай. Тут вони знають, що він туди, хай підходять туди. Дітей би тут умував. Видно, є кофту ззаді. Тринадцята. Чотирнадцята. Тринадцята. Чотирнадцята. Чи вони, може, почали?
пізніше 2-3 хвилини. Вийшли до нас, Береза. Від Береза ось там. Да-да. Come on!
Вовчикові. Вася, мабуть, перший Любер був, а другий не знав. Ти ж немає. Вітаю. Куди ти дивишся? Вон Вітаєцького, баш не хомо. 19-й сидів там. Ні, ну понятно, що не хомо. Любер Чубака. Хто забив? Ми їх не знаємо. Перші відню штангу. Ну не Любер, ні. Перший був Любер. А, ну то Макар, дай Любер. Не, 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 не
завняч вести, блядь, цього гордолюбу. Уральський лексикон. Дуже часто. Він свіжий хлопець, він вже бачить. Алло! Покови, ну підскажи ти. Хлопці не було там, було порушення, але башка обрав самі. Що ти не бачиш, він робить? Після цього вже ти... Ти не бачиш, він робить чи ні? Я ж випустився, ліку, ні, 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 Хлопці, ну да вже порушення правил. Що вони його кошти? Де свісток був, що ви тут? Жовта чи червона може була вже? Десь, Любер, зразу віддавай, я не перший. Якісь технічні прийоми. Привіт. Скинь зразу! Що ти ждеш? Біжиш перші на мечі. Випригнути. Він буде просто на кого піти порушення, бо з одної зручки. Ну тут же не було порушення. Ні, тут не було. Той перший був на мечі. Лексиконом? Ну і так, теж там ка не любить, бо там, каже, море коментаторів сидять. Які там ручки, які там ручки. Ніхто були. Лише не рахують. Лише була ручка. Ручка. Ай, як Янукович поломав, да? Да. Іди гуляй. Та скинь на середину, правильно. Можна поливати. Юрчик, дай, дай, дай. Все правильно. Бачиш клас? Хороший, хороший, хороший. Хороший, хороший. Вийшли! Він найкращий. В Садовому найкращий був Волчик, крім часу. А, да. Що, ні? Так, заступи. Другого Карасченка, він це, він жодний епізод. А це просто, що тоді провалили. А, до речі, пішов він до гри. Да,
Грин Чеснок програв, дається? Я знаю, дивився, коли. Сьогодні? В середу вже грав. Ні, як удвох, вчора. Ще хтось сильно теж серйозний там. Це він програв по маяку чи одеку? Деку програв. А маяк теж виграв кого? А він на Кричинському виграв. Це дочірня команда є. Там у нас. Вони обично, знаєте, якщо є нападаючі бомбардири, то вони обично 7-5, що дають у тому забити, тому, що виводить бомбардир. Я зрозумів. У них ігри 6-4, 7-5, а це я подивився 1-3, думаю, що не риндаю. Хто й рахує. Ну, зараз теж. Я хочу ближче, буде красиво, так? Ну. Іди, іди, іди! Наші батьки сумку купили, ми